Доброго здоров'ячка! Сьогодні ми продовжимо нашу тему, як бути здоровим і як не попасти під той чи інший вплив, чи ту іншу симптому, яка виникає. І у нас 99% чи то населення помирає від хвороб. Не від старості, не то, щоб попрощатися і у сні, так сказати, енергетика. Душа виходить і нормально ти собі покидаєш своє тіло. Але тіло повинно яке бути? Тіло повинно бути здорове. Але в нас як відбувається, що ми, якщо не їмо здорову їжу, то ми своє тіло забруднюємо. Якщо ми не займаємося фізичними вправами, не даємо навантаження на м'язи, то в нас тоді йде атрофія, і ясно, що туди немає м'язів, і туди міняється маса тіла, або вона повніє, або дуже худне. І якщо і немає ще й здорового сну, це дуже важливо, і ще й правильне дихання. Ну, давайте почнемо із того, що половина, що от людина складається із 100 трильйонів клітин. От життя починається в клітині. І що саме цікаве, якщо ми будемо правильно живити клітину всіма поживними речовинами, то вона, можна сказати, вічно може жити. Але половина клітин у нас в нашому тілі – це імунні клітини. От якраз ті, які відповідають за те, щоб у нас було міцне здоров'я. І від стану цих імунних клітин залежить, яке ваше буде здоров'я і яка ваша буде старість. І тривалість вашого життя. Тому що тривалість життя у нас заплановано, і взагалі, як вчені дослідили, повинно бути мінімум 120 років. Але якщо у нас є шкідливі звички, якщо у нас є нездорова їжа, а шкідливі звички я зразу можу сказати. От, наприклад, американські довели, що останні їхні дані, що якщо у вас є шкідлива звичка, на свято трішки дозволяти алкоголю собі, тільки на свято, а свято у нас дуже багато протягом року, і традиція є, що кожне свято обов'язково повинно бути алкоголь, то воно укорочує життя на 23 роки. От бачите, шкідлива звичка вживати алкоголь укорочує життя на 23 роки. Але у нас є десь так 8 мільйонів людей, які курять. А шкідлива звичка куріння укорочує життя на 20 років. Це бачите, 23 плюс 20 – вже 43 роки. А якщо ти ще там матюкаєшся, а якщо нездорова їжа, то ясно, ще на 10-20 років. І тому із 120 ми вже доживаємо до 60, до 70, ну, до 80 років. Скажемо, о, це вже нормально, людина живе. Ну, тому я хочу сказати, перше – це здорове харчування і от для імунних клітин, бо дехто каже, от зараз у нас от пандемія, чи в нас там якийсь коронавірус, і от треба його якось захистити, і його можна захистити, коли в себе вживати оцей, от давай ми цим спіртом будемо вбивати оцей вірус. Стоп, стоп, це є міф, шановні, алкоголь ніколи не вбиває вірус. Правильно, якщо ви берете цей спірт, де написано на пляшечці, от коли в аптеці купуєш оцей етиловий спірт, що тільки з зовнішнього використання, нема питання, протирайте руки, і от на кінець, ми по призначенню використовуємо цей етиловий спірт. Коли ми протираємо, і ясно, що кожен вірус має жирову оболонку, і він проникає і його, так сказати, знищує. Але коли ми цей етиловий спірт, який знаходиться в віні, або в шампанському, або в горілці, або в будь-якому розчині, попадає в наш організм, то він розчиняє не тільки можна сказати, ті віруси, але вірус перед тим, він не буває в чистому вигляді в нашому організмі, він попадає в нашу клітинку. От чим цікаві ці віруси, що вони живуть в нашій клітинці і там розмножуються. І от якраз цю клітинку спірт і розчиняє. Але він саме більше розчиняє не тільки погані клітини, там, де міститься вірус, але ще й розчиняє і здорові, а в першу чергу імунні клітини. А якщо імунні клітини він розчиняє, то у нас тоді падає імунітет, і тоді у нас виникають ті чи інші хвороби.